майданчика відкриваються красиві краєвиди Тясмина. І тих, хто прийде сюди відпочивати, просять поводитися чемно і акуратно. А всіх порушників і громадського порядку, і їх, хто буде псувати це майно громади, будуть фіксувати відеокамери. Тож, якщо ви не хочете побачити відео із собою в головній ролі потім на просторах інтернету, будьте акуратними, бережіть те, що для вас створили.